Відкрили оновлений Палац культури та мистецтв Мукачеві традиційним перерізанням стрічки. Завітав на урочистий захід і голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. Ця будівля має цікаву та давню історію, є пам'ятником архітектури місцевого значення. Побудована вона ще на початку ХХ століття, де була діяльність Мукачівської торговельної академії. Ну а сьогодні це вже новий культурно-мистецький заклад, Палац культури і мистецтв. Після невеликої екскурсії кабінетами голова Верховної Ради України вирішив навіть зіграти в шахи, однак виграти у юного шахіста йому не вдалось. Він любить стаціонарного фінера. Зараз тут працюватиме більше 20 репетиційних аудиторій. Є і хореографічні та конференц-зали, режисерська апаратна, гардеробні, серверна. Також на базі палацу діятиме і картинна галерея. Об'єкт був повністю реконструйований коштом міського бюджету. На важливості підтримки галузі культури та розвитку місцевих громад наголосив під час конференції Дмитро Разумков. Розвиток культури, розвиток туризму, розвиток місцевих громад – це дійсно сьогодні важливо, особливо креативних індустрій. У нас на наступному тижні навіть законопроект буде розглядатися, пов'язаний з креативними індустріями. Важливо, щоб ця галузь також рухалась вперед. І дійсно це гарний приклад і результатів децентралізації. За рахунки місцевого бюджету можна робити гарні речі. Головне, щоб їх правильно використовувати і не красти. Це, мабуть, ключове для кожної громади, для кожного міста і для будь-якого чиновника. Поцікавили журналісти у спікера Верховної Ради, чому саме мукачівські об'єкти привернули його увагу. Що в обов'язку спікера відкривати Палац культури, скажімо так? Дивіться, я думаю, що в обов'язки будь-якого політика і чиновника входить спілкування з людьми. І це не перше моє робоче відрядження по території держави. Це, якщо я не помиляюсь, 13 чи 14 за ту каденцію, невелику каденцію, яку ми працюємо. Я впевнений, що їх було б більше, якщо б не коронавірусна хвороба. Ми не прив'язувалися до відкриття цих об'єктів. Я думаю, що треба їздити, треба спілкуватися, треба чути проблеми, треба намагатися їх вирішити. Наступний об'єкт, який відвідав Дмитро Разумков – оновлену поліклініку. Нова назва – діагностичний центр лікарні Святого Мартина. Новий центр зможуть відвідувати 330 тисяч пацієнтів на рік, а це понад 1500 відвідувань за день. Зараз завершився капітальний ремонт цієї будівлі, на який було виділено з міського бюджету більше 50 мільйонів гривень. Тут працюють 125 лікарів. Орієнтовно 90 медичних сестер і технічний та інший персонал. Як проанонсували на заході, з відкриттям поліклініки будуть запроваджувати нові стандарти в обслуговуванні кожного пацієнта. Також запровадять обов'язковий безкоштовний медогляд. Працюватимуть в закладі вузькоспеціалізовані фахівці. Функціонуватиме денний стаціонар, травмпункт, фізіотерапія, діагностичний блок, декілька рентгенів, один з яких буде повністю новий цифровий. Однак, як зазначив спікер Верховної Ради, попри позитивні моменти, медична реформа загалом має багато недоліків, над якими ще варто буде працювати.